Хоч і далеченько від города, зате серед саду зеленого, на підгір'ї пишному примостилася і рада радесенька прикрити вас і від спеки сонячної, і від гаму, і від киптяви городянської. Приїздіть, будь ласка. Тільки на старість придбав власний будинок пана Смирний і швиденько написав такого листа Марії Заньковецькій, своїй подрузі. Запрошував до себе в садибу на Кобищанах, раніше передмістя Полтави. Свій дерев'яний будинок серед саду пана Смирний називав гарненькою хаткою в семи покоях. Біля хати був став, на березі якого росли верби та дуби. Нині дубам орієнтовно 350 років. А ще був розкішний сад, в якому пана Смирний висаджував нові фруктові дерева і виписував їх за спеціальним каталогом. З плодів варив варення. Він сам керував цим процесом, хоча в маєтку жили кухарка, покоївка та конюх. На жаль, фруктові дерева із часів пана Смирного в саду не збереглися. Минулого року було спиляно останню яблуню.